Зараз до нашого ефіру долучається Тарас Жовтенко, експерт із питань національної безпеки. Пане Тарасе, вітаю вас. Вітаю. Скажу чесно, хотів поставити якесь питання з приводу попереднього сюжету, але це настільки жахливо, що навіть в голову питання не приходить, тому поговоримо взагалі про ситуацію безпеки. Мобілізація і псевдореферендуми в окупованих регіонах. Як останні заяви Путіна, на вашу думку, вплинули на оперативну ситуацію на фронті? Як це може вплинути на настрій українських військових? Ну, взагалі, і мобілізація частково, хоча частково вона тільки в лапках, ту, яку оголосив путінський режим, і ті псевдореферендуми, які зараз проходять під дулами російських автоматів на окупованих територіях, це одне інше є інструментами, якими насправді Російська Федерація намагається хоч якось вплинути на ситуацію на фронті і хоч якось спробувати повернути її на свою користь. Тому що, в принципі, якби ті результати, які ми побачили від контрнаступальних дій Збройних сил України впродовж останніх тижнів, вони чітко свідчать про те, що насправді російський фронт посипався. Так? Це було дуже добре видно на східному напрямку. І це трошки менш видно, бо інший темп, але насправді дуже схожа ситуація на південному напрямку. І, власне, оголошенням референдумів путінський режим намагається хоча б створити хоча б якусь ілюзію перемоги, принаймні якоїсь такої політико пропагандистської для своїх прихильників. З іншого боку, шляхом оголошення принаймні формального для себе, для внутрішнього споживача, так, цих окупованих українських територій, і такими, що входять до складу Російської Федерації, путінський режим буде пробувати, очевидно, використовувати цю ситуацію як шантаж і української сторони з приводу того, щоб бойові дії були якимось чином чи призупинені, чи переформатовані, бо буцімто тепер це вже умовна територія Російської Федерації. Ну, відповідно, ми чули заяви про ядерну зброю, так, про можливості використання з боку путінського режиму. І питання мобілізації, вони теж під це підв'язані, тому що поки однією рукою путінський режим буде шантажувати Україну і світ цими результатами референдумів і можливістю використання ядерки, буде йти ось ця мобілізація, хоча вона від самого початку і оголошена була в дуже специфічний такий типово російський спосіб. Так? І ми бачимо, що виконання, практична реалізація кроків цих мобілізаційних, це просто взагалі якийсь жах організаційний. Так? І очевидно, що російський режим, він в принципі може тільки, як кажуть, брехати, красти і вбивати. Так? А питання якісь такі от внутрішньої організації, це для них вища математика. Тим більше, що міністр оборони Шойгу, він же ж перед цим розказував, що щорічно проходили навчання стратегічні з питань мобілізації, всі механізми відпрацьовані. Ну і, власне, те, що ми бачимо по тому, як це все відбувається на практиці в російських реаліях, це свідчить про те, що ці навчання, вони відбувалися так само, як і всі навчання, да, які ставалися, мали місце в російській армії. Тому і мобілізація, і питання референдуму, це насправді спроба путінського режиму хоча б якимись інструментами уже не військовими, тому що зрозуміло, що в нинішньому стані російське угруповання, яке знаходиться на окупованих частинах території України, воно в принципі не здатне виконувати воєнні задачі, крім хіба що пробувати утриматися на своїх позиціях. Тобто це інструменти насправді того, як вони хочуть змінити ситуацію хоч трошки на свій бік. Пане Тарасе, звісно, я не стратег, але все, що зробила, на мій погляд, путінська мобілізація там, всередині Росії, це вона буквально привела на оці затишні диванчики, де Вата сиділа і, значить, там в інтернеті щось писала, вона буквально привела війну, абсолютно реально, тобто як абсолютно реальну загрозу. І зараз ми бачимо, як вишикуються черги довжелезні в аеропортах, на кордонах. Сьогодні ми бачимо якісь тотальні мітинги у Дагестані, вже з пострілами, вже лунають автоматні черги. Що це відбувається? До чого це може призвести? Мобілізація точно не грає на руку путінському режиму. Безумовно. Тут питання мобілізації, вони будуть оці от всі проблеми, які зараз починають розкриватися, скоріше за все їх будуть пробувати глушити в оцими успішними в лапках псевдореферендумами, так, і їхніми результатами. Тобто це технологія, яка дозволить їм хоч якось компенсувати, погасити, так, от якби негативний вплив від цього. Але повністю нейтралізувати весь негатив, який спричиняється мобілізація, неможливо. Тому що, знову ж, вона була і ініційована, і проводиться з величезними системами
системними помилками, так, і власне, ну, це очікувано від російського режиму, але з іншого боку, ми повинні розуміти, що на даному етапі нічого більшого, крім ось таких якихось певних локальних сплесків незадоволення, поки що очікувати не варто. Далі треба буде дивитися просто, яким чином буде російський режим реагувати на ці сплески незадоволення, тому що, ну, ми розуміємо, що ця мобілізація, вона не відбудеться в одну хвилю, і оці 300 тисяч людей, вони одноразово не зберуть. Тобто це буде якийсь певний тривалий процес. Якщо він буде тривати от саме в такому форматі, коли справді ну, от, ці умовні псевдопатріоти, так, які підтримували СВО, сидячи на дивані, да, вони тепер змушені відправлятися в окопи, це буде трошки інша ситуація для них і, в принципі, для режиму. Але тут ми повинні розуміти, що поки що всі ці тенденції, вони не будуть міняти ставлення російських громадян до війни як такої. Бо в переважній більшості, от весь цей негатив, який ми зараз бачимо, це негатив, який спрямований виключно на те, як організована ця мобілізація. Так? Але ну, поки що ми не бачимо якихось якісних змін в тому, як росіяни, в принципі, ставляться до питання війни. Тобто, ну, навіть оці всі молоді люди, там, і не дуже молоді, да, чоловічої статі, які ми бачимо черги з них в аеропортах міжнародних російських, так, на кордонах сухопутних і так далі. В принципі, вони ж насправді вони тікають саме від мобілізації, від можливості попасти на фронт. Але це ніяк не міняє їхнє ставлення до російського режиму, в принципі, так, по великому рахунку, і до цієї війни. Це все ще попереду. Але насправді все це буде залежати від того, як саме російська влада буде реагувати ось на те, що уже спричинила ця так звана мобілізація. Пане Тарасе, Володимир Зеленський, наш президент, закликав російських солдатів здаватися в полон, аби, ну, зрозуміло, не бути вбитими нашими бійцями. Чи здатні росіяни сприйняти цю інформацію? Чи здатні це сприйняти ті, хто зараз може потрапити на фронт, оцей неякісний контингент, так би мовити? Безумовно, якась частина здатна це сприйняти, тим більше, що чим ближче вони будуть до фронту і, зрештою, коли вони опиняться в окопах, так, під обстрілами української артилерії і відрізані від логістики, і коли вони усвідомлять, що, в принципі, на от такому оперативному рівні, так, ну, якби, ніхто про їхнє життя не переживає, так, і що російська армія, насправді, на полі бою виконує не військові задачі, так, які підпорядковані там певній військовій стратегії, і одним із пріоритетів цієї стратегії мало би бути теоретично збереження їхнього життя, ну, відповідно, там збереження техніки і так далі, так, крім виконання самих по собі воєнних задач. Коли вони побачать, що все те, що їх змушують робити на фронті, це ну, чистої води політико-пропагандистські задачі, так, і ніхто абсолютно не буде рахуватися ні стратами, ні з чим, коли вони побачать втечу командирів, те, що бачили, так би мовити, да, от, якби кадрові російські військові. Я думаю, що це дуже сильно вдарить по їхньому усвідомленню того, що насправді відбувається, де вони знаходяться і що їм робити. Плюс тут теж ви абсолютно чітко підмітили, що ну, якість цих відмобілізованих, вона вкрай низька. Тому що ну, ми бачимо це по тих кадрах, там, от, насправді, як їх відправляють і в якому стані вони відправляються на цю мобілізацію. Плюс ми бачимо, як їх забезпечують. Тобто, ну, тут якби це ще навіть не питання видачі повісток, кому треба чи кому не треба, а це просто питання того контингенту, який вважається пріоритетним для принаймні оцієї першої хвилі мобілізації. Тому абсолютно можна очікувати, що в таких умовах і за такої якості російських відмобілізованих ми будемо бачити частіше випадки здачі в полон, тому що альтернативою для них насправді на полі бою буде просто ну, умовна мобілізація, так? Їхня демілітаризація повна. Пане Тарасе, ядерна загроза з боку Росії – це зараз, ну, напевно, одна з головних тем. Вона в інтернеті, вона всюди, люди не розуміють, чого очікувати. Взагалі, очікувати її чи ні? На вашу думку, наскільки це серйозно? Ну, безумовно, все, що будь-яка загроза, яку можна очікувати від Росії, її слід сприймати серйозно. І просто сам факт наявності Росії ядерного арсеналу – це ну, теж фактор, який треба брати до уваги. Тому що практика показує, що російське керівництво, якщо воно може обирати між логічним рішенням, раціональним і абсолютно нелогічним і нераціональним, то, скоріше за все, буде обраний другий варіант. Але тут питання трошки ширше, бо насправді ядерний
ядерна зброя – це такий інструмент, який може приносити користь тільки тоді, коли ти його не використовуєш. Але коли ти сам себе зганяєш в ситуацію, коли ти змушений повторювати погрози для того, щоб якби твій опонент не забув про те, що в тебе ця зброя є, так, і ти змушений постійно повторювати тези свого ядерного шантажу, це, в принципі, ситуація дуже нерозумна і нелогічна, тому що, в принципі, таким чином російське керівництво показує, що ядерну зброю воно сприймає так само, як мавпа сприймає гранату, яку тримає в себе в руці. Абсолютно не розуміючи, що це за інструмент, і не розуміючи, яким чином його використати. В даному випадку, оскільки російська стратегія і в Україні, і ширше, вона все-таки полягає в тому, щоб після того, як все завершиться, з російською владою, яка б вона не була, чи з державою, теж яка б вона не була, все-таки продовжували рахуватися, а не ізолювали, як Північну Корею, то, в принципі, російський режим не може не розуміти, що от використання ядерної зброї – це та червона лінія, після якої Росію просто перетворять на Північну Корею номер 2, і причому з дуже реалістичними шансами денуклеаризації. Тобто, знищення ядерного потенціалу як такого. Абсолютно точно. А з огляду на її площу, на кілька північних Корей, північна-північна Корея, знаєте, я просто північна, а це північна-північна. Пане Тарасе, на жаль, у нас закінчується час. Я би ще з вами говорив, але в мене в усі сидить редактор і каже, все, вже часу нема. Я вам дуже дякую за цю розмову. Це Тарас Жовтенко, експерт із питань нацбезпеки. Пане Тарасе, сподіваюся, побачимося ще в ефірі. На все добре. Дякую. На все добре.